Попри те, що кільце антитерористичної операції хоч і поволі звужується, бойовикам вистачає сил не лише утримувати позиції, а й самим брати в облогу окремі частини Нацгвардії. В результаті більше 2 тижнів жовто-синьому війську не вдається отримати повний контроль над прикордонними ділянками, аби перекрити нелегальні канали постачання зброї. Щоправда, інформація, яку озвучують самі розкольники, суттєво різниця. Одні рапортують про те, що відрізали українську армію від межі з Росією, інші визнають, сили АТО поблизу прикордоння суттєво укріпилися. Наші мобільні групи на джихад-мобілях з мінометами совершають роз'їзди і рейди розвіддиверсійні. Тому б'ють їх з усіх сторон. Фактично, осталось не очень много путей, по которым они могут в этом месте от российской границы до Снежного передвигаться. Попытались перерубить коридор, который связывает южную группу противника с основными их силами. Ну, до конца не прорубили. Взяли 3 высотки и 1 деревню. Но до самой границы продвинуться не смогли, слишком большие у них здесь силы. У багатьох аспектах не співпадають і позиції українських службовців. Від міркувань, скільки ще часу знадобиться на завершення АТО від тижнів до року і до кожного персонального випадку. Щодо збитого літака Ан-26 і льотчиків, які врятувалися, 4 знаходяться вже в безпечному місці, 2 – знаходиться у полоні, і доля ще 2 поки що невідома. Я християнин, я клятву даю один раз. І якщо я присягнув, значить, треба це саме. Було б тягнути хоча б до пенсії, дабы дати можливість своєму сину далі можливість жити в цій житті. Якщо б я зараз на даний момент розвернувся і ушов, по-перше, як би смотрел на мене мій син, по-вторых, як мої смотрели б друзі. Мапа Донбасу має надто плямистий вигляд. Бойовики, найманці, Нацгвардія, розбомблені населені пункти і міста, які швидко повертаються до життя. Енергозабезпечення Слов'янська вже відновили на 90%. Тепер тут запрацював і український телеефір. Попри це, і досі чутно вибухи, а масштаби руйнації продовжують зростати. Це вимушена міра. Терористи після того, як звільняють приміщення, мінують, роблять відповідні мінування. В деяких місцях нам вдається розмінувати, в деяких місцях, після того, як є, після доповіді, що можливий великий ризик, я даю вказівки на те, щоб взривали ці місця. На превеликий жаль, нам не вдалося розмінувати у Слов'янському службі безпеки міста Слов'янська. Зірвали один із поверхів, і в нас також інші місця, де також є великий ризик і приходиться взривати. І в Слов'янську навіть сьогодні, через тиждень після освобождення від терористів і бандитів, працює 16 саперних груп, які шаг по шагу освобождають здання, освобождають об'єкти інфраструктури від мін. У зону бойових дій прибули представники ОБСЄ. Як правило, фіксують вони не трагічні події, а вже наслідки. Примітно, що у Луганську закордонну місію супроводжують не українські чиновники, а самопровозглашенці. Діти заїкатися вже починають. Діти не сплять, постійні сни якісь непонятні вже сняться. Ну, скільки ж це може продовжатися, люди? Правда, це ж вже взагалі ужас якийсь. В конце концов, ну, посмотрите, если бы это попало в ребенка, у меня их 3. Где? Ни защиты, ничего нету. Ми поки не робитимемо передчасних висновків. В своїх звітах керуватимемося фактами і свідченнями очевидців. Найближчими днями ситуація на Сході буде ще пекельнішою. З одного боку, українська авіація відновила польоти в зоні АТО, з іншого, так званий міністр оборони ДНР Стрєлков оголосив у Донецьку воєнний стан і комендантську годину.